Привіт, це Майк. Дзвоню спитати, чи та ваша вакансія ще актуальна. Так, шукаємо охоронця. Мене влаштує будь-що. Це місце було популярним серед дітей у 80-х. Зачинилося кілька років тому, але власник ніяк не хоче із ним розлучатись. Я працюватиму, а ти будеш спати. Усе ясно. Дай мені руку. Треба усього лише дивитися на екран. Вітаємо у піцерії «Ведмедика Фредді», де оживають найфантастичніші мрії. Яке щастя. А ви, мабуть, новий охоронець? Щось трапилось, офіцере? Ви вже познайомилися? З ким? З ними. У 80-х зникли діти. Поліція обшукала Фредді від і до. Аго? Їх так і не знайшли. Тому піцерію закрили. Душі дітей вселилися у роботів? Дякую, що попередила. Насправді це аніматроніки. Чого вони хочуть? Зробити її такою, як вони. Ебі! Як їх зупинити? Надто пізно. Ебі, тікай! Куди їхати? Де ви таки беретеся?